вшанування мужності та героїзму захисників незалежності та територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, сприяння зміцненню патріотичного духу та на підтримку ініціативи громадськості щорічно 14 жовтня в Україні відзначають свято – День захисників та захисниць України. Водночас з Днем українського козацтва. Сьогодні ми вшановуємо всіх, хто носить почесне і високе звання «Захисник України». Від сивочолих ветеранів до молодих патріотів, котрі у ці дні боронять нашу рідну землю. Вітаємо наших захисників і захисниць зі святом і бажаємо незламної волі та мужності. Боротьба за незалежність України продовжується і сьогодні. На превеликий жаль, у цьому році наша армія та весь український народ зіткнулися з новим, більш агресивним випробуванням – повномасштабним вторгненням російських військ на нашу територію. Але у цій війні наш народ і наша армія стає тільки сильнішим, вдосконалюється, перемагає. Важко злічити, скільки життів покладено за свободу нашої української землі. Та скільки житимемо, завжди будемо пам'ятати подвиг славних синів і дочок України. Ми щиро віримо, що небо нашої України неньке обов'язково буде мирним, адже його оберігають і захищають славні воїни, мужні захисники і захисниці. Ми розуміємо, як важко їм знаходитись далеко від своїх родин і друзів, як важко кожного дня пережити смертельні ризики та втрати побратимів. Загиблі герої завжди лишаються в нашій пам'яті, в наших серцях. Українська армія по праву пишається своєю історією, своїми традиціями. Ніколи наші війська не посягали на чужі землі, на чуже добро. Ніколи не були агресорами. Ми віримо, що наша батьківщина відродиться з руїн і стане найкращою, найбагатшою, квітучою країною. І настане мир. І знову гордо, на повен голос зазвучить гімн нашої держави як символ незламності духу і свободи, сили і мужності нашого народу.